вітання. В ефірі телеканалу «Буковина». Денний випуск новин. У студії для вас працює Лілія Вакарюк. Російсько-окупаційні війська сьомий день поспіль ігнорують режим Великоднього перемир'я. За минулу добу зафіксовано 39 обстрілів позицій сил АТО. Внаслідок ворожого вогню жоден український воїн не постраждав. На Донецькому напрямку з 82-міліметрових мінометів, гранатометів, снайперської та стрілецької зброї обстріляні захисники шахти «Бутівка». З гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї противник вів вогонь по наших укріпленнях в районі Авдіївки, Лебединського та Кам'янки. Також гранатомети ворог застосував в районі Водяного та Мар'їнки, озброєння бойової машини піхоти поблизу Гнутового, великокаліберні кулемети неподалік Опитного та Гнутового, а снайперську і стрілецьку зброю по оборонцях Широкиного та Водяного. Крім цього, зі стрілецької зброї вогонь вівся поблизу Павлополя, Гнутового та Невельського. На Луганському напрямку зі стрілецької зброї бойовики обстріляли наші укріплення в районі Станиці Луганської, а також станції Донець. Побиття поліцейських. Вчора вранці під час оформлення ДТП виникла сутичка між патрульними поліцейськими та підозрюваними. Учасників ДТП затримали правоохоронці, прокоментували цю ситуацію. Відео конфлікту між місцевими і правоохоронцями на сторінці у Фейсбук опублікував телеканал ТВА. Один з чоловіків штовхнув дівчину поліцейську, вона застосувала газовий балончик. Як розповів начальник управління патрульної поліції у Чернівецькій області, штовхнув поліцейську водій, що потрапив у ДТП. Близько 9 години 15 хвилин, а саме 103-й екіпаж, побачили автомобіль, який порушував правила дорожнього руху. Водій поводив себе агресивно на дорозі, внаслідок чого створював аварійні ситуації. Як розповіли патрульні, на вимогу зупинитися водій не реагував. На вулиці Вежницький заїхав у дерево та огорожу одного з будинків. Поліцейським було вжито всі необхідні міри для того, щоб встановити осіб. В подальшому громадяни, учасники події, поводили себе агресивно. Поліцейським було прийнято міри і прийнято рішення затримати даних осіб для встановлення їхніх будь-яких даних. За інформацією поліцейських, у автомобілі були 4 людини – всі жителі мікрорайону Роша. Громадян продовжували вести себе зухвало, наносити тілесні удари поліцейським. Це вже ми бачили разом з вами з відео. Відповідності до чинного законодавства до всіх осіб, які були на місці, були застосовані фізична сила, міри фізичного примусу для того, щоб припинити порушення, затримати. Подальшому на місці події було викликано слідчо-оперативну групу. Порушників доставлено до Шевченківського відділу поліції. Попередньо у дівчини патрульної забій ребер, а у патрульного – ушкодження м'язових тканин лівої руки і забій правого ліктя. Учасники ДТП проходити тест на алкогольне сп'яніння відмовилися. За фактом правопорушення відкрито кримінальне провадження, погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу. Порушникам загрожує до 5 років ув'язнення. Алла Подлєсна, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». На Герцаївщині на городі місцевого мешканця знайшли авіабомбу, міни та снаряд часів Першої світової війни. Перший небезпечний предмет виявив 3 квітня на своїй присадибній ділянці житель села Велика Буда Герцаївського району. Піротехніки після огляду встановили, що це фугасна авіабомба ФАБ-50 часів Першої світової війни. Оскільки на території села під час війни колись велися бойові дії, на городі могли ще знаходитися вибухонебезпечні предмети. Обстеження території сапери вирішили провести наступного дня. Тоді було виявлено ще 3 мінометні міни калібру 180 мм та один артилерійський снаряд калібру 76 мм часів Першої світової війни. Як повідомляє прес-служба управління ДСНС України в Чернівецькій області, всі вибухонебезпечні предмети були вилучені та знищені. Автоматичні перерахунки пенсії. З початку цього року у рамках реформи запрацювала ціла низка нововведень. За якою системою нині отримують пенсію буковинці та які зміни вже діють, розповість моя колега. У нашій країні з 2003 року працює солідарна система пенсійного страхування. Що це означає? Гроші, які українці сплачують до фонду, складаються у одну, так би мовити, скриню. Звідси і здійснюється виплата нинішнім пенсіонерам. На Буковині 5 працюючих громадян забезпечують 6 людей похилого віку. Нова накопичувальна система, коли кожен українець платитиме своєї заробітної плати певний відсоток на свій рахунок, звідти і отримуватиме пенсію, запрацює тільки з наступного року. Що стосується накопичувальної системи, то платіж,
який здійснюватиме учасник накопичувальної системи. В перший рік там 2%, в другий рік 3%, і так до 7 на протязі 5 років. Ну, це якщо не буде інших змін у те правове поле, яке на сьогоднішній день є дієвим. Які ж зміни у рамках реформи вже запрацювали? З 1 квітня цього року працюючим пенсіонерам провели автоматичний перерахунок виплат. Відтепер так відбуватиметься кожні 2 роки, і громадяни не зобов'язані звертатись за цим до місцевих органів пенсійного фонду. По області у нас з 34 тисяч працюючих 26 тисяч підпали під перерахунок, і десь біля 37 – це середній розмір доплати по цьому стажу за 2 роки додаткових, які пропрацьовані після попереднього перерахунку або після первинного призначення. Перерахували пенсії і військовослужбовцям у підвищених розмірах. Так, у березні 70% громадян отримали доплати за попередні 3 місяці 2018 року. Марина Болечева, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». І до новин спорту. На обласних спортивних іграх серед вищих навчальних закладів 3-4 рівня акредитації вже проведено змагання з 4 видів спорту – з 2 ігрових – волейболу і баскетболу та дзюдо і вільної боротьби. Контактні види у цьому спортивному залі ЧНУ розпочинали дзюдоїсти. Ми проводили теж спортивні обласні ігри серед студентів вищих навчальних закладів з боротьби дзюдо. Як зазвичай, то приймають участь одні і ті ж люди. Хоч у нас на території області знаходиться там 7 вишів, ну, приходять 3-4 команди. Я не знаю, в чому це пов'язано, напевно, не співпрацюють або з спорткомітетом, або взагалі немає напрямку в цьому виді спорту. Були перспективні діти з ЧНУ і КНТУ. 5 буковинських вишів виставили свої команди на партійський килим обласних спортивних ігор. Півсотні юнаків та дівчат, їх було менше, але всі боролись за призові місця і спортивну честь своїх навчальних закладів. Мені сподобалось. Думаю, буду на наступний рік теж виступати. Так само, як дзюдо, 3 роки. Не взяв перше, напевно, ну, не стало трохи сил. Будемо старатися, будемо тренуватися. Суперник був сильніший у фіналі? Суперник був дуже сильний, але нічого, ми візьмемо цей рівень. В дитинстві теж боровся, виступав, брав і перше, і друге місця, і третє місця, і програвав змагання. Ну, це все, треба тренуватися, і все буде. Це не важкий рівень, тут мені дуже просто. Так, просто заради факультету, заради університету прийти відстояти. Тримаю себе у формі, готуюсь до більш сильніших змагань, там чемпіонат України по дорослих планується, там вже буду більш готуватися до тих змагань. Переможців у вагових категоріях – 6 жіночих і 9 чоловічих – відзначили грамотами на підсумковій церемонії нагородження. Належним чином провели змагання, без травм. Діти, відповідно, мають навики, мають загальну фізичну підготовку. І в цьому напрямку видно, що і викладачі працюють, і, відповідно, тренера, яких вони займаються. Думаю, що надалі будемо співпрацювати для того, щоб показати належний рівень наших вишів. Переможці обласних спортивних ігор виступатимуть на всеукраїнських змаганнях. Ігор Савчин, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина». Наразі це вся інформація. Більше на нашому сайті буковина.тв. Я з вами не прощаюся. Зустрінемось о 19-й годині на телеканалі «Буковина». Дочекайтесь.